Добрий день усім глядачам, хто приєднався до нас сьогодні. Мене звати Анна, і я саме займаюся піаром у компанії Airbook. Airbook – це платформа для вчителів та шкіл, яка дозволяє створювати або обирати готові уроки. Щодо наших останніх оновлень, нещодавно ми випустили велике оновлення системи Airbook. Серед нового учні можуть переглядати уроки на ПК чи ноутбуці. Уроки можна запускати на інтерактивній дошці. Оновлено розділ «Навчальні плани», нова структура, нові типи занять, нові можливості. Додавання до уроків інтерактивних симуляцій iPad Colorado. Оновлено головну сторінку Airbook Plus. Також розділ Airbook Plus тепер тепер доступний у застосунку. Є також нові розділи у додатку «Навчальні плани» та «Бібліотека», зміни у профілях користувачів і приєднання до уроків завдяки кодам доступу. На маркети контенту доступно ще більше уроків. Заходьте, переглядайте, додавайте до своєї бібліотеки, проводьте і випробуйте новий навчальний матеріал. Запрошуємо реєструватися в Airbook. А також підписуйтесь на наш канал, тут ви знайдете багато цікавого. Дякуємо, що виділили час та приєдналися до нас сьогодні. Спікером виступить Ірина Пахомова, вона є доценткою, кандидаткою фізико-математичних наук, незалежна експерта з питань інверсивних технологій в освіті, освітніх платформ, ресурсів щодо реалізації смішаного навчання, амбасадорка проєкту Airbook. Темою зустрічі буде штучний інтелект в освітньому процесі. Ірина, я вам передаю слово. Дякую. Дуже рада усіх бачити. Вітаю. То можна я відкрию презентацію, так? Так. Вітаю усіх. Чи чутно мене? Все добре? Добрий вечір. Добре, я бачу ваш чатик і будемо спілкуватися у чатику. Так, презентацію. Чи бачите ви? Добре, супер. З вами я, Пахомова Ірина, і тема сьогоднішньої нашої зустрічі – штучний інтелект в освітньому процесі. Дуже дякую платформі Airbook за запрошення і сподіваюся, що ми з вами попрацюємо досить продуктивно. В наш час найбільш такий ресурс, який нам потрібно цінувати – це час. Перше – знайомство, друге – пункт – дистанційні курси про штучний інтелект для освітян, безкоштовні дистанційні курси, які можна закінчити і отримати додаткові знання. Наступний пункт, про що ми можемо поговорити, як штучний інтелект може бути залучений до навчального процесу, така невеличка, я думаю, дискусія. І потім практичні кейси та інструменти, які безпосередньо ми досліджували і впроваджували в освітньому процесі, і запрошення до участі в проєкті «Проактивний педагог». Напишіть мені, будь ласка, в чатику, чи використовуєте ви штучний інтелект в освітньому процесі. Якщо так, то які інструменти ви використовуєте? Якщо вам дуже зручно, то, будь ласка, чи можна, щоб в чатику продублювали цю презентацію, і ми працювали з аудиторією безпосередньо вже з усіма посиланнями, які у нас з'являються? Так, наша команда буде усе дублювати у чатку. Супер. Будь ласка, скиньте посилання сторінки, на якій у нас є презентація з усіма покликаннями і чи бачите ви зараз цю презентацію? Так, усе добре. В чаті я не бачу покликання. Чи може я не так натискаю? Зараз.
Добре. То можна залишити свою відповідь як у чаті, так і на дошці Mentimeter. Можна просканувати цей QR-код або перейти за цим активним посиланням. І ми подивимося. О, дякую, супер. Бачу ваші відповіді, створення зображень, підготовка до уроків, ще не використовую. Так, Canva. Canva, Gamma, супер, генерує зображення. Ну, я бачу, що у нас така дуже аудиторія активна, яка нові освітні технології намагається. Bard, так, супер. ChatGPT, тести. Багато хто користується цією технологією. Ми намагаємося досліджувати штучний інтелект, і у нас кожної суботи такі відбуваються зустрічі, називається «Проактивний педагог», досліджуємо штучний інтелект. І якщо є бажання дізнатися про практичні застосування, то ми вас ласкаво просимо, можна перейти на блог «Сучасні технології в освіті», і вся інформація там є. Так, Canva теж має функцію штучного інтелекту, але там 50 кредитів, і тільки можна згенерувати обмежену кількість зображень або згенерувати текст. Так, нова технологія. Можна казати, що хтось за, хтось проти, але нам потрібно з цим буде жити. І чим швидше ми адаптуємося, чим швидше ми познайомимося з можливостями, я вважаю, що тим буде легше проводити і заняття, і оцінювати роботи учнів або студентів. От якщо подивитися, в січні 23-го року було опитування студентів Стенфордського університету, і було таке питання, чи використовували вони ChatGPT при складанні або підготовки до екзаменів фінальних. І тільки 17% студентів сказали, що так, вони використовували цей чат. Потім було інше питання, а яким чином було використано цей інструмент? І як ми бачимо, що 60% задавали такі промпти, такі запити для того, щоб отримати ідеї, тобто брейншторм. Деякі студенти для того, щоб відповісти безпосередньо на тестові запитання. І деякі створювали тексти, які потім самостійно редагували, а деякі студенти, 5,5%, які навіть здавали без того, щоб скоригувати цей тест. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що технологія вже зайшла в освітній процес. І нам потрібно не боротися, а дослідити і створити певні шляхи для того, щоб це було регламентовано. Так, таких документів ще немає, але я думаю, що у майбутньому все з'явиться. Але нам потрібно розумітися на можливості, да, цієї технології штучного інтелекту. І я зібрала на оцій сторінці курси. Деякі курси я проходила самостійно, досить ґрунтовні підготовлення, курси для того, щоб як почати роботу з платформами, які мають штучний інтелект. Усі ці покликання активні, можна перейти на цю так, презентацію можна буде. Вона усі покликання активні. Можна і відкрити презентацію і натискати на кожну строчку, і буде відкриватися усі будуть відкриватися ці ресурси. Ось
Остання сторінка 7+10 безкоштовних онлайн-курсів зі штучного інтелекту, але тут вже не тільки українською мовою, і англійською мовою теж. Ну, ми знаємо, що більше ресурсів, які розроблено і на англійській мові. Так, дуже дякую. Ось дублюються курси, дуже дякую, все є. Так, то це де можна навчитися, так? Азам, як то кажуть. Далі потрібно пояснювати, я думаю, студентам нашим про можливості та обмеження. Для чого штучний інтелект дійсно може бути приносити користь? Ну, наприклад, на мій погляд, генерація ідей. Пишіть у чатику, чи погоджуєтесь ви, чи не погоджуєтесь. Я працювала із різними платформами, і BART, і ChatGPT, але 3.5 не платна версія, не 4.0. Я можу сказати, що навіть у безкоштовній версії досить непогано генеруються ідеї, навіть про які мені не спадало на думку. Після цього можна певну ідею розкручувати і щось з цього мати. Також можна, я думаю, використовувати для первинного збору інформації. Але для цього ChatGPT, на мій погляд, не дуже добре буде працювати, тому що багато інформації, яку він видає, він просто вигадує, то можна скористуватися такою мережею, як Perplexity. Що ще було нами досліджено? Нами було досліджено, що ChatGPT 3.5 він неправильно рахує. Тобто математичні дії, результати не збігаються з такими, що є дійсними. Далі, на що нам потрібно звернути увагу, це як змінити, як адаптувати освітній процес до наявності цієї технології. І ось тут вже була у нас невеличка дискусія, що така форма роботи, як реферати, вона не принесе ніякої користі. Якщо буде таке завдання, то учень або студент напише завдання штучному інтелекту, написати реферат, навіть його не прочитає і принесе. То потрібно змінювати змінювати підхід до створення завдань. І тут можливо, щоб були створені певні практичні кейси. До деяких предметів це досить легко зробити, до деяких досить складно зробити. Але спробувати, як це буде працювати на практиці, я думаю, що можна до кожного предмету, щоб студент проаналізував проблему, щоб він розвивав своє критичне мислення, щоб він міг працювати з великим обсягом інформації. Так, трішечки читаю ваші коментарі. Так, ідеї іноді примітивні, але можна розкручувати певну ідею конкретними запитами і щось можна отримати наприкінці. Ну, так було з мого боку. І я думаю, що ми можемо мати якийсь певний створений продукт. І якщо певний створений продукт, і для створення цього продукту було залучено штучний інтелект, але головним все ж таки був студент, то це може допомагати в процесі навчання. Також це технологія може нам допомагати створювати індивідуальні освітні траєкторії. І якщо проаналізувати, які теми, які проблеми є у студента завдяки штучному інтелекту, то ця система може прописати шляхи вдосконалення програми безпосередньо для конкретного студента. Також і в оцінюванні може допомагати штучний інтелект. Якщо ми чітко пропишемо, які критерії
оцінювання, за що може бути поставлена певна кількість балів. То штучний інтелект, якщо ввести ці всі дані, правильно завантажити, то перевірка роботи може займати досить короткий час. Ну і останній такий момент, на що можна, як можна використовувати штучний інтелект, це створення нових навчальних матеріалів. І тут я вже бачила, що ви генеруєте зображення. І дійсно, краще виходить, якщо ти за 2-3 хвилини згенерував певне зображення і не витрачаєш часу для того, щоб знайти це зображення в інтернеті, потім надати покликання, звідки це зображення. То ти можеш просто написати, що всі зображення були згенеровані або iDiagram, або Leonardo AI, або Midjourney. Ну, Midjourney – це вже платні в них пропозиції, тільки погратися, трішечки подосліджувати, а потім буде потрібно сплачувати. Ось, то можна створювати і дидактичні матеріали, плани, елементи якихось уроків, інтерактивні завдання, електронні книги, постери. Можна проводити, я думаю, і з використанням штучного інтелекту звітну документацію. Тобто, якщо у нас є певний зразок якоїсь звітної документації, наприклад, план роботи на рік, і якщо ми знаємо, що буде змінюватися в цьому році, якщо це прописати в системі, то ми отримаємо новий план роботи з цими незначними змінами, які було нами внесено. Так, звичайно, бо нам потрібно бути, все, що генерує штучний інтелект, потрібно перевіряти. Іноді це абсолютно неправдива інформація, іноді бувають просто навіть помилки. До цього я генерувала зображення в iDiagram. Вона була абсолютно безкоштовна, мережа можна було генерувати безлімітну кількість зображень. Зараз Леонардо досить непогана якість і 150 токенів дається на один день. Мені достатньо для того, щоб згенерувати те, що мені потрібно. Посилання, на що потрібно посилання? На презентацію є посиланнячка і всі активні тут, все працює. Так, далі я намагалася зібрати в одному місці всі практичні кейси, які ми з нашими педагогами досліджували. Це проєкт «Проактивний педагог. Дослідження штучного інтелекту в освітньому процесі». Протягом тижня ми щось намагаємося зробити, проаналізувати, протестувати. І наприкінці тижня в суботу зустрічаємося з усіма охочими і просто ділимося власним досвідом, що працює, що не працює, як працює, чи гарно працює. Ось, якщо відкрити це покликання, то ми побачимо плюс 50 нейромереж, які можна застосовувати в освітньому процесі. І всі ці нейромережі були у безкоштовному доступі, але ви знаєте, що тарифні плани в них змінюються в залежності від якості створеної їх програми. Ось перша нейромережа, яку я пропоную для збору, наприклад, інформації Perplexity, де по кожному запиту у вас буде згенеровано текст і буде прописано, звідки, з якого джерела була взята ця інформація. Ось у нас тут є покликання на цю нейромережу Perplexity. Якщо ми переходимо до цієї нейромережі, я написала, хто, чи знає мене мережа,
Ну, і ось було таке, така відповідь, що є викладачка, яка активно ділиться освітніми матеріалами та відео на різноманітні теми, зокрема з фізики та сучасних технологій в освіті. Спитайте, можливо, нейромережа Perplexity знає кожного з вас. І як безпосередньо ми працювали з цією нейромережою, в нижньому покликанні ви можете перейти і побачити запис. Минула наша зустріч, мені дуже сподобався такий ресурс «Штучний інтелект Comic Factory». Це нейромережа, вона в бета-версії. Ось на горі ви бачите покликання на цю нейромережу. Якщо ви перейдете за цим покликанням, то ви можете створити дві сторінки коміксів. Розташування зображень можете обрати і стиль комікса. Ну, я думаю, що багато вчителів використовували комікси в навчальному процесі, а тут створення цього коміксу за певною тематикою, ну, десь декілька хвилин займає, генеруються дві сторінки, по 4 зображення на кожній, абсолютно безкоштовно, немає лімітів на створення зображень, ви можете генерувати стільки коміксів, скільки вам буде потрібно. Можна додавати окремо ще хмарки, де діти можуть прописувати саму ідею. І я читала на блозі, що коли вчать пряму мову, досить цікаво зробити таке завдання. Доброго вечора. Так. Ну, продивилася я ваше запитаннячко. Я думаю, що по ходу я майже на всі запитання відповіла. Так, що у нас далі? Далі теж такий дуже цікавий ресурс на основі штучного інтелекту Luma Labs. І ця нейромережа, вона генерує 3D-модельки. Ці 3D-модельки, оце слонення було згенеровано в цій програмі. Первинна генерація займає десь хвилинку-дві, а якщо вам потрібно з повними текстурами, то потрібно почекати десь 10-12 хвилин. І самі ці сайти не україномовні, але там досить таке зрозуміле меню, невелика кількість можливостей, і це працює на інтуїтивному рівні, або можна під'єднати перекладач, так? 3D-модельки будь-яких тварин ідеально створюються. Ну, і навіть різдвяну ялинку ми генерували теж досить непогано виходить. Тобто, якщо ви займаєтеся створенням 3D-моделі, то можна подивитися на цей ресурс, і або можна створити лабораторні роботи для учнів. У нас була така ідея, щоб старші студенти старших класів, учні старших класів створили 3D-модельки і для молодших, і можна зробити абетку, наприклад. Ну, ідей, я думаю, по музичним інструментам я не знайшла так, щоб було безкоштовно і в гарній якості. То на це питання не можу порекомендувати на сьогодні. Так, було в мене таке питання, мені хотілося дізнатися, але декілька мереж досліджувала, але поки звуки окремі добре, але так, щоб музика ні. Далі україномовний такий проєкт
казка фан. Я не знаю, чи чули ви чи ні. Може, напишіть, будь ласка, у чатику. Дається можливість генерувати 5 казок на день. Ось тут на перше це покликання на безпосередньо цей ресурс. Потім покликання на нашу зустріч, де ми досліджували, як це працює. Ну, теж дуже інтуїтивне меню. Заходимо з Google аккаунту. Все працює з Google аккаунту. І ось приклад казки, яку я згенерувала вчора, перевіряла, чи все працює. Так, все працює. Про казака Валерія, да? Як він перемагає всіх, і всі живуть в злагоді. Що ще я підготувала? Для того, щоб було дуже все зібрано в одному місці, щоб вам було зручно подивитися на інструменти, які працюють і які ми досліджували, то дивіться, створена така дошка Padlet. Чи бачите ви дошку Padlet? Угу. Добре. Я думаю, що зараз з'явилася. На цій дошці безпосередньо цей проєкт «Проактивний педагог». Ось тут є телеграм-канал, який було зроблено для активних викладачів, хто бажає брати безпосередньо активну участь у дослідженні штучного інтелекту. Друга колонка, було зібрано усі такі інструменти, які дійсно працюють і сподобалися. От перший тут чат-тюб, це можливість, наприклад, відео, яке більше години або двох годин, для того, щоб зрозуміти, чи потрібно вам його дивитися, щоб дізнатися його підсумок, то можна завантажити покликання цього відео на цей ресурс чат-тюб і запитати, про що відео, які основні тези. Але головне, що було що ми помітили, потрібно вказувати обов'язково, бери інформацію тільки з цього відео. Якщо не написати таку приписку, то інформація береться не тільки з цього відео. Так. Далі ресурс Replicate – це ресурс, який дозволяє змінювати обличчя. Можна відомі якісь твори може взяти, картини і зробити якісь колажі, можливо. Ось цей ресурс для генерації зображень, який я використовувала, Ideogram, він був абсолютно безкоштовний, вже як 2 тижні вони дають тільки 50 генерацій на день. Ось наступний ресурс – це для створення відео. Ця нейромережа, вона дозволяє створити 20 хвилин відео безкоштовно на місяць, або саму довжину ролика ви задаєте від там хвилини до 20 хвилин. Ми генерували невеличке відео 2-3 хвилини, але тільки англомовне підтримується. Для вчителів англійської мови досить непоганий ресурс для того, щоб створити відео на певну тематику. Але є такий ресурс Eleven Labs, який може перекладати англомовне відео на українську мову, і переклад досить непоганий. Це єдиний такий інструмент, він безкоштовний, дається на місяць 10 тисяч знаків, але можна звернути увагу і подивитися. Illusion Diffusion – це інструмент, який може створювати картинка в картинці. Тобто, наприклад, портрети письменників, які
на фоні ландшафтів, і ми тільки коли будемо віддаляти картину, побачимо як двовзори, так? Тут відео присвячене тому, як ChatGPT-версія 3.5 не рахує правильно, не дає правильні відповіді. Ось, і останнє, це я вже говорила сьогодні про ресурс, який допомагає створювати комікси, а це й 3D-модельки. Ну і ось тут Каскафан, який допомагає генерувати, так, допомагає генерувати казки. Ось. Наступна колонка – це скарбничка. Скарбничка ресурсів штучного інтелекту. І якщо прогорнути цю скарбничку ресурсів штучного інтелекту, то є покликання безпосередньо в залежності від того, які ви ставите перед собою задачі. І генерація тестів, але не дуже мені сподобався цей ресурс. Досить ретельно потрібно перевіряти інформацію Conquer AI, але підтримую українську мову, так. І величезна бібліотека промптів для чата GPT, як почати працювати з чатом GPT і таке інше. Все залежить від того, які ви ставите перед собою цілі і що потрібно вам зробити для того, щоб створити певний матеріал. Так, в мене чатик не працює, мені здається, або закінчилися коментарі. Скажіть мені, будь ласочка, шановні, чи все відкривається, чи все працює? Зараз мені б хотілося з вами провести невеличкий такий практичний момент. Ті люди, які зайшли на цю дошку, падлі-дошку, в колонка «Мій настрій». Давайте ми з вами згенеруємо завдяки штучному інтелекту, який у вас зараз настрій. Для того нам потрібно взяти, натиснути «Додати публікацію», три крапочки, я не вмію малювати, і написати свій настрій. Англійською мовою. Так. І з'являється. Зараз. З'являється чотири такі зображення. І ми оберемо, яке мені подобається. Ну, я відчуваю величезну любов до кожного з вас, що ви поряд зі мною, що ви свій час приділили нашій зустрічі. Це мене дуже тішить. Так. Супер. А дивіться, написати це класно, але давайте ми з вами ще спробуємо, і як працює штучний інтелект. Для того, я думаю, що можливо, в мене не прогружається. Так, бачу супер відгуки. Great mood. Так. Чому я не бачу картинку яку? Давайте ще раз спробуємо. Можливо, в мене інтернет, може, зв'язочок такий слабенький, і я не можу побачити.
ваше зображення. Ну, ось багатенько-багатенько сердечок. Мені дуже з любов'ю. О, бачу картинки, натхнення. Яка гарна. Для того, о, бачу квіти які. Супер. Ось така вечірня прогулка. Бачу осінь. Ну, супер. І смайлики. Радість. Які у вас гарні. Так, і дружба або любов. І я вам дуже дякую. Боже, які гарнюні, які супер картинки. О, яке слоненя. О, така палітра фарб. Боже. Так, то можна і додавати картинки із інтернету, і малювати самостійно, а можна і залучити штучний інтелект для того, щоб цей штучний інтелект намалював певне зображення за вашим запитом, і ми бачимо, які красиві, і мене дуже тішить, що позитивні серденьки і гарні такі кольори. Супер. Повітряні кульки. Квіти. Ой, які песики. І серденьки. Так, я відчуваю. Супер. Неймовірно, я щаслива, що у вас такий настрій. Ось. Це. Ще раз можу сказати, що на цій дошці Padlet в колонці зібрано усі ці інструменти з покликанням, які ми досліджували, які ми використовували, вони працюють, вони безкоштовні. Ви можете залишати свої коментарі, ви можете будь-якої миті відкрити цю дошку, знаходити необхідну інформацію. Долучатися до проєкту «Проактивний педагог». Або знаходити мене написати по емейлу в сторінка Фейсбук, сторінка Телеграм-каналу. Все відповідаю. Ось. І можна створити окрему таку ще карту, рефлексію. Теж самісінький ресурс Mentimeter. Якщо перейти за цим покликанням, то можна залишити одне або два слова, що було, якщо ми переходимо за цим покликанням. Що ми переходимо за цим покликанням, то ми отримуємо таке питаннячко, що цікавого було сьогодні на нашій зустрічі. Так, чатика я не бачу продовження, на жаль. Я вам передам. Вас питають, пані Ірина, чи є законодавство в Україні, яке дозволяє використовувати штучний інтелект в школі? Я думаю, що у нас поки цієї бази немає, або я про неї не знаю. Це питання стосовно, як
правомірно використовувати штучний інтелект, не можу прокоментувати. Добре. Ми чекаємо тоді ще на ваші питання у чатику, і якщо їх нема, то будемо завершувати. Тож чекаємо на ваші питання. Такий дуже цікавий штучний інтелект, який ви тільки що відкрили, щоб збирати зворотній зв'язок. Да, на Padlet з'явився такий ресурс, де вже доволі таки давно, що можна генерувати зображення завдяки штучному інтелекту і залишати це зображення на дошці, як момент рефлексії, або наприкінці уроку, або, можливо, на початку брейнштормінгу. Також питають у чаті, чи буде запис, так він буде. Так. Тоді я бачу, що питань вже нема, і ми можемо завершувати, так? Так, добре, що я хочу сказати. Дуже дякую за теплоту, яку я побачила, за ваші ілюстрації, за ваші такі дуже добрі відчуття. Я бажаю нам усім, щоб наша мрія збулася. Я бажаю, щоб ми продовжували робити те, що ми любимо робити. Я бажаю нам усім здоров'я. Здоров'я, віри, перемоги. Дуже дякуємо усім. Бажаємо гарного вечора та мирного неба. Сьогодні був дуже цікавий вебінар і на таку найактуальнішу тему. Дякую за запрошення. Найкращого. До нових зустрічей. Перетворіть навчання в захопливий процес. Airbook – це система для вчителів, шкіл та учнів. Більше не потрібно витрачати години на підготовку до уроків, адже Airbook для вчителів дозволяє створювати уроки або обирати вже готові з перевіреною ефективністю. Обирайте ефективне навчання для ваших